У сучасному світі визначальну роль в роботі будь-якого підприємства грає якість продукції, що їм випускається, або послуги. Для залізничного депо профільного управління ТІС якість продукції – це справні теплотяги, які виконують у виробничому ланцюжку всі покладені на них функції. Для того, щоб завжди так і було, необхідно своєчасно здійснювати роботи по ремонту та технічному обслуговуванню теплотяг та дрезин. В цьому велику допомогу надають спеціальні випробувальні стенди, розповідає начальник локомотивного депо залізничного управління ТІС Сергій Білецький. Они очень дорого стоят, взять готовый стенд. Мы вот думали, как нам выйти из положения. Нужно было масляные насосы дизеля. Все проверять, даже входной контроль делать, чтобы получаем новые со склада. Мы сами взяли, изобрели этот стенд, приготовили, начали испытывать. Все в нас подошло, все классно получилось. До початку роботи стенду перевірка мастильного насоса відбувалася на самому теплотягу, що призводило до великих трудовитрат, розповідає Сергій Білецький. По часу виходило, що десь около 8 часов треба було поміняти. Тобто зняти той і поставити другий. І там виходить дуже трудоємкий процес не за того, що тяжело знімати, там неудобство. Эти насосы находятся в самом низу под дизелем. Туда очень тяжело долезть руками. Надо было снять старый насос, поставить этот, проверить на рабочем тепловозе. Только потом мы понимали, что он хороший. Сейчас мы делаем испытания на стендах. Микола Лискін, старший майстер локомотивного депо, брав участь у розробці стенду. Каже, що після випробувань на стенді за справність мастильного насоса не турбується, бо тут одразу видно його робочі характеристики. Ну, а це постепенно, так не так, що сьогодні зібрали, а наработки йшли, доставали електродвигателі, всі приспособлення, що-то затоваляли самі, що-то покупали. Витрати на виготовлення випробувального стенда для працівників залізничного депо не перевищили 4 тисячі гривень, хоча виробничий стенд коштує набагато дорожче. Сотні тисяч стоїть воно. Це существенно, звісно, якщо ми робимо своїми силами. Да. На випробувальному стенді можна перевірити якість не тільки мастильних насосів, розповідає Сергій Білецький. Можна перевірити тиск і на паливному насосі, є він чи ні. Нещодавно майстри локомотивного депо залізничного управління освоїли виробництво радіаторних секцій, розповідає начальник депо. Заказали маленькі трубочки, фрезеровщики готували боковинки і освоїли цю роботу. Тобто зараз вже 3 секції нових стоїть, що ми їх готували на тепловозах. Вони пройшли іспитання, охлаждення йде нормально. Головне для секції – це охлаждення дизеля, і масла і води. Стенд для випробування радіаторних секцій власного виготовлення тут також зробили самі, розповідає Сергій Білецький. Деталі стали виготовляти тому, що надходять вони від постачальників з невисоким запасом міцності. Із-за того, що жаліють метал, тоненькі трубочки, тонкостенні, і вони рвуться. Тобто 2-3 місяці ми секцію викидали. Стоїмость секції теж прилична, від 10 до 14 тисяч. Це як проведеться тендер. Ми посчитали, що вигідніше самим ці секції зготовляти, тому що виходить секція 2 до 3 тисяч гривень. Стоїмость її. І це велика вигода для підприємства. Зараз фахівці локомотивного депо залізничного управління ТІС працюють над виготовленням стенду для випробування компресорів для теплотягів всіх марок. Після запуску цього обладнання простий теплотяг при заміні компресора скоротиться з 24 годин до 3. Це важливо, тому що головне завдання локомотивного депо – щоб усі теплотяги завжди були в роботі на лінії.